Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель» у студії Наталі Ігнатенко. Добрий вечір. Сьогодні старшиня Білтелерадіокомпанії навідав відкрите акціонерне товариство «Гомельбудматеріали». Геннадій Давидько з'являється членом одної з робочих груп, створених при адміністрації президента Республіки Білорусь. Під час візиту старшиня БТРК не тільки ознайомився з особливостями витворчості, але й провів розмову з працівним колективом. З подробязностями Євген Побаловець. Сьогодні відкрите акціонерне товариство «Гомельбудматеріали» – одне з найбуйніших підприємств в області і республіки. Здольне цілком задоволить потребність у високоякісних будівничих матеріалах. Це теплоізоляційні пліти з мінеральної вати, силікатні кам'яні і цегла, стінові блоки з ячеїстих бетонів. Підприємство працює на всю Білорусь, поставляє вироби на експорт у Росію, Україну, Прибалтику, Чехію, Польщу. Хоч там і власні продукції такого роду достатково, приваблюють суодносини ціни і якості. Наприклад, до апошній раз кошт продукції підприємства побільшувався 2 роки тому. Добре фінансове становище дозволяє утримувати на підприємстві високопрофесійні кадри. Колектив у нас стабільний, текучість кадрів у нас мінімальна, десь на рівні 2-2,5% в год. Тому люди професіональні, працюють довго, є трудові династії. Тому колективом ми займаємося постійно. Это требует больших усилий, но без этого обойтись невозможно. Средняя зарплата, прошлый год мы закончили где-то на уровне 7 600 000. Сьогодні каля 60% працівників ААТ «Гомельбудматеріали» не старейшие за 35 років. Люди бачать перспективу дорожать своєю працею. Тим більше, що на підприємстві створені певні умови, щоб достатково заробляти. На відкритому акціонерному товаристві «Гомельбудматеріали» ще з совєтських часів заховалася практика проведення споборництв поміж цехами. Правда, зараз основним показником з'являється якість продукції. Переможці таких споборництв щомісяця отримують від 20 до 40% від окладу премії. Це серйозна фінансова мотивація. Геннадій Давидько не тільки ознайомився з особливостями витворчості, але й провів розмову з працівним колективом ААТ «Гомельбудматеріали». Під час інформаційної зустрічі задавалися різні питання. Від планів по розвитті медіахолдинга Білтелерадіокомпанії до якості телевізійного продукту. Мене що порадувало? Ті питання, які задавались із залу по поводу розвитку Білтелерадіокомпанії, контенту там, або там, дополнительних якихось зйомичних можливостей, все це ми вже предпринимаємо. Мы над этим уже работаем. Это говорит о том, что мы примерно, не примерно, а достаточно точно уже знаем, что хочет наш зритель. Старшиня Білтелерадіокомпанії отзначил, что сегодня гомельское предприятие может служить прикладом поспеховой модернизации и стабильной працы у непростых экономичных умовах. Євген Побловец, Ігор Марышенко, телерадіокомпания «Гомель». Сьогодні у Білій гостиній палац Румянцевих і Паскевичів відбулося урочисте уручення штогодових премій Гомельського облвиконкама спеціального фонду президента Республіки Білорусь по підтримці талановитої молоді. Свої заслужені узнагороди отримав 21 чоловік. Гэта навученці мастацьких установ адукації, а так само актери театру регіона. З представниками творчих професій познайомився Дмитрий Котов. Їх талент не має межів. Така фраза прогучала со сцени Білої гостиної на початку урочистої церемонії. І як підтвердження цих слов – міні-концерт з уділом сьогоднішніх лауреатів. Віртуозне виконання композицій на самих різних музичних інструментах я ще раз підкреслюю, що гомельська земля багата на таленти. Молоді артисти вже зараз з'являються справжніми зорками, якими гонориться Гомельщина. За своїми узнагородами виходять так само актери театрів і мастаки. Для Анастасії Шведової цей момент по-особливому важливий. Дівчина усе своє життя займається живописом. Отримана премія – підстава для будучих досягнень. Це приємно, я удивлена, тому що вибір пав, так сказати, на мене. Сьогоднішня награда для мене може бути хорошим основанням для дальнейшого розвитку в мистецтві і основанням для самоутвердження в ньому. Сьогодні 18 чоловік отримали премії Гомельського облвиконкама і ще троє від спеціального фонду президента країни по підтримці талановитої молоді. Узнагорода у черговий раз доказує, що коли проявляєш самооданність і працездольність, це ніколи не залишиться незауваженим. Совершенно замечательно, когда у страны есть молодежь, которой можно гордиться.
И этот год особенно знаменателен, потому что в год культуры действительно проявляются наши маленькие таланты, которые хочется не просто поддержать, а действительно хочется наградить и спустя какое-то время увидеть, кому будут рукоплескать залы, кому будут вставать и, кланяясь, говорить спасибо. Дмитрий Котов, Игорь Марищенко, телерадиокомпания «Гомель». Сёння сповнілася роўна 90 год з таго моманту, калі ў Гомелі пачало працаваць у эфіры сваё радыё. Аб юбілеі, людзях і тым, чым жыве абласное радыё сёння, рэпартаж нашых карэспандэнтаў. У 1926 годзе Гомель быў цэнтрам губерніі. Напэўна, не ў апошнюю чаргу па гэтай прычыне 14 сакавіка тут пачала вяшчанне эфірная радыёстанцыя. Дакладна вядома, што яна размяшчалася ў будынку сучаснага музея гісторыі горада Гомеля. Праўда, у якім канкрэтна пакоі, цяпер ужо ніхто не памятае. Захавалі архівы і такія звесткі. Станцыя называлася «Малы каментэр». Перадачу выходзілі звычайна па вечарах, калі ажыццяўлялася падача электраэнергіі. Яшчэ адно знакавае ў гісторыі абласнога радыё месца – чыгуна станцыя Новабелица. Адразу пасля вызвалення Гомеля у 43-м тут у некалькіх вагонах размясцілі радыёстанцыю «Пчолка» і пачалі эфір. Увогуле, гэта была вельмі прымітыўная па сённяшнім часе тэхніка. Галіна Пратапопова на абласное радыё прыйшла ў 1972-м і працавала тут больш як 30 гадоў. Па сутнасці, яна была першым гукарэжысёрам. Да гэтага былі гукааператары. Розніца вялікая. Аператар займаўся толькі монтажом плёнак. Рэжысёр адказваў за ўвесь працэс да выхаду ў эфір. Утренні і вечерні выпуск последних известий, потом у нас была детская редакция, молодежная, пропаганда, промышленная и сельское хозяйство, и музыкальная. Вот эти все передачи, и каждый приходил, и у каждого было время свое. И вот мы монтировали. Было, конечно, очень были заняты, но, мне кажется, слушатели с удовольствием слушали наши передачи. Никаких всегда... Писали нам письма, открытки, поздравлялись с праздниками. Сёння Галіна Пратапопова кажа, што ёй вельмі пашанцавала, працавала побач з мужам, той быў аператарам на тэлебачанні. Хаця сяброў на радыё таксама хапала. Дарэчы, у абласной тэлерадыёкампаніі гэта даўняя традыцыя – адчуваць сябе адзіным калектывам і дапамагаць адзін аднаму. Ехалі в камандзіровкі вместе, і корэспандэнты радіо з намі ехалі куда-то на район. Там мы снимали, они писали, возвращались вместе. Это же был единый коллектив. Хороший коллектив. Параўнаць сучаснае радыё з радыё, якім яно было яшчэ напрыканцы 90-х, немагчыма. Аб камп'ютарах тады нават не марылі. Запісы імкнуліся рабіць так, каб не было браку. Вельмі ўжо своеасаблівай была тагачасная тэхніка. Магнітафон «Рэпартёр 7». Вага 3,5 кілаграма, але гэта не галоўны яго недахоп. Нягледзячы на тое, што тэхніка прафесійная, яна з лёгкасцю, як кажуць, лавіла усе эфірныя перашкоды. А таму разам з голасам чалавека, якога запісалі, можна было пачуць музыку ці нейкія спевы. За час існавання абласнога радыё ствараліся і праходзілі рэарганізацыю розныя аддзелы. Але, нягледзячы на назвы, заўсёды галоўную ўвагу тут надавалі інфармацыйнаму забеспячэнню. Пры адной умове інфармацыя павінна адлюстроўваць, перш за ўсё, жыццё рэгіёна. Сейчас очень большая конкуренция на рынке радиостанций. То, чем мы можем привлекать своего слушателя, это местная информация. У нас очень большое требование по этому поводу. До 90% новостей, которые мы даем в наших эфирах, это новости Гомельской области. У початку этого стагодия повстало питание переходу на новый уровень радиовещания. У жнивня 2001-го загучал «Экспресс», первая региональная станция на Гомельщине. Зараз она ведомая, как «Гомель-ФМ». В 2012-м телерадиокомпания запустила еще одну радиостанцию «Гомель». «Плюс». Жыццё подтвердило правильность такого решения. Завершением работы проводного радиовещания областное радио не только не стратило своих слухачов, але и пропоновало им новые передачи с устойливым стереосигналом. Регион слышит наши радиостанции, потому что вещание распространяется на город Гомель и Гомельскую область. Совсем недавно мы внедрили систему работы с районными редакциями для того, чтобы наши слушатели получали оперативную информацию с каждых районов Гомельской области. Так, например, в эфире радио «Гомель-ФМ» выходит передача под названием «Местное время», где мы освещаем жизнь районов Гомельской области. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».
15 сакавіка означається День Конституції Республіки Білорусь. Конституція – головний закон держави і основа її правової системи. Державний документ гарантує усім громадянам країни рівні права, оборонене і стабільне життя. З нагоди свята завтра на Гомельщині, як і у цілому по країні, будуть проводитися безплатні консультації для громадян, які будуть звертатися у нотаріальні контори. Організатором цієї доброчинної акції виступила Білоруська нотаріальна палата. Любий жадаючи на протягу усього завтрашнього дня зможе отримати безплатну консультацію по питаннях, які уваходять у компетенцію нотаріусів. У тим ліку оформлення спадщинних правов, складання завіщання, у шлюбних договорів, відчуження майомості. Спіс адресів нотаріальних контор і бюро, а так само час їх праці можна удокладнити на сайті Білоруської нотаріальної палати. До речі, проведення подобних акцій, примеркованих до державних святів Білорусі і інших пам'ятних дат, для нотаріальної супольності нашої країни з'являється традиційним. Такі мероприємства завжди користуються великою популярністю і цікавістю з боку громадян. Это система нашего Гомельского нотариального округа. Мы практически каждым днем, где можно рассказать о правах граждан, в том числе вот защита детей, защита интересов инвалидов, защита ветеранов, участников Великой Отечественной войны, к этим дням мы тоже приурачиваем такие акции и стараемся как можно больше рассказать гражданам об их правах. По всей краине напередодні Дня Конституции юным белорусам уручают головный документ – пашпорт. До акции под названием «Звай ми, громадяни Білорусі» долучився і Гомель. Сьогодні її городський етап відбувся у Центральній городській бібліотеці ім'я Герцена. По традиції в урочистій обстановці пашпорти вручили представникам талановитої і активної молоді обласного центру. Право отримати документ з рук представників влади, ветеранів війни і праці удостоїлися 22 школьники. Серед їх – переможці різних олімпіад, конкурсів і фестивалів. Пожаданні молодому поколінню огучили самі гонорові гості – ветерани Великої Айчинної війни. А святочну атмосферу підтримували творчими номерами юні артисти Гомеля. День Конституції – це не просто дата в календарі. Це праздник, який вокруг себе може сплотити весь наш народ. Це праздник, який нам доказує, що наша країна дійсно є суверенним державом, яке достойно представляє на мировій арені наш білоруський народ. Сьогодні у православних почався Великий пост, самий довгий і самий строгий. Ён рихтує вернікаў до Вялікдня. Гэты пост жорсткий і аскетичний. Ён надыходзіць після вясёлай масленіцы, і зямныя радасці у ім не прадугледжваюцца. Як казаў Іоанн Златавуст, сэнс посту не ў тым, каб мы з выгадай не елі, а ў тым, каб прыгатаванае для цябе з'еў замест цябе бедны. Для цябе гэта ўдвая карысць, і сам ты посцішся, і другі не галадае. Значить, треба перейти на більш просту і танну їжу і допомагати тим, хто бідніший за тебе. Гэта і буде той пост, до якого закликає Святая Церква. Бо Великий пост – гэта, по сутності, спроба познайомитися з самим собою. Время, коли чоловік більше уділяє внимание состоянию своей духовной жизни, более заботиться о духовном, нежели о телесном. И пост совершает не только телесный пост, где мы не вкушаем с вами скоромной пищи, а в первую очередь должен быть духовный пост. Это воздержание от наших дел злых, воздержание от нашего языка, воздержание от осуждения. И еще апостол Павел пишет нам, что «едущий да не укоряет неедущего, и неедущий да не осуждает едущего». Вот. Кто имеет расположение духа поститься, пусть Господь все вам поможет, чтобы мы в добрых делах, в очищении своей совести, в покаянии, в принятии святых Христовых тайн тела и крови Господне, встретили светлое Христово воскресение. И об спорте. У Ризи завершился чемпионат Европы по борьбе. Белорусские спортсмены завоевали на континентальном форуме 10 медалей. Один золотый, три сребреные и 6 бронзовых. Один из нагород высшей пробы у копилку сборной принесла гамельчанка Мария Мамашук. У финальном поединку у ваговой категории до 69 кг
кілограмів. Марія з ліком 9-0 перемогла спортсменку з Ізраїля Ілону Кратиш. Для гамільчанки це не просто золотий медаль на чемпіонаті Європи. У минулому році вона стала ліпшою на молодіжному чемпіонаті. Тоді спортсменка виступала у ваговій категорії до 63 кілограмів. Так само на рахунку Мамашук срібра чемпіонату Європи 2014 року і бронза перших європейських гульняв. Новини регіону, інформацію об проєктах телерадіокомпанії «Гомель» ви можете знайти на нашому сайті у інтернеті по адресі www.tvrgomel.by. І на цьому випуск завершений. У студії працювала Наталія Ігнатенко. Усього доброго і до зустрічі у ефірі.